Сейчас закриваю. Але воно... Да? Ну він був повністю до країв. А тут вже... Да? Чому ми не в ванночці купаємося? Бо тазик менше, він входить нормально ножками, а в ванночці він зіскальзує і може напивався вже води. А тут сам тримається і нікуди не поїде, да? І можна хлюпатись і хлюпатись. Повний таз води, да? Давай! Давай! Сідає тут. Так. А він ручку вже не відпускає, тому що боїться, що може поїхати, як в ванночці. А там йому не сподобалось, коли він їхав. Не знаю, мені здається, йому просто тут удобно так триматися і прикольно триматися. Ну, він все одно одну ручку з двох тримає на цьому. Але з м'ячиком була підстава. Молодець, тримай! Буль-буль-буль-буль. Смачно? Не дуже, кажи. Не дуже. Опа. Ромочка, не треба. Не треба. А чо? Ну то хочу. А чо? А чо не треба? Давай ми за це будемо триматися, а? Трошечки поливай себе. Поливай себе, каже папа. Ну а що я тут сиджу, наблюдаю, нормально. А що ти тут сидиш, наблюдаєш, папа? Нормально? Нормально. Ромка такий живіт наїв для того, щоб відео не виходило 18+. На Ромка!